Вона була небажаною дитиною і до 6 років жила з бабусею. А потім її до себе забрала мати. Коли їй виповнилося 9, її зґвалтував двоюрідний брат. У 14 вона народила, але дитина одразу померла. Врятував її батько, до якого вона втекла. Він велику увагу приділяв її освіті і вірив, що донька досягне успіху. І сьогодні вона – Опра Вінфрі. Найвпливовіша жінка світового телебачення. У 22 вона стала першою темношкірою телеведучою. А через кілька років в ефір вийшло шоу «Опра Вінфрі». За 30 років у неї в гостях побували найвпливовіші та найпопулярніші персони з усього світу. Зірки, не соромлячись, у прямому ефірі розповідали Опрі та її глядачам найпотаємніше. За свою кар'єру вона отримала «Оскар» та «Золотий глобус», а її шоу має 48 «Еммі». Сьогодні Опра може похизуватися власним телеканалом, а її статок оцінюють майже у 3 мільярди доларів. Ніколи не бійтеся бути справжньою.